Дрони для Збройних сил України. 102-га бригада Івано-Франківської територіальної оборони отримала необхідне тактичне обладнання, що придбане за коштів другого акціону, який відбувся нещодавно в обласному центрі Прикарпаття. Загалом з перших двох аукціонів вдалося зібрати 7 мільйонів гривень. Зброю, автомобілі та інші необхідні речі закуповують на запит самих військових. Передаємо ті тактичні речі, тобто три дрони, мавики, які у нас замовили. Це наша 102-га бригада територіальної оборони. І, власне, ці дрони закуплені із попереднього аукціону, який відбувався, який проводився у місті Івано-Франківську. Тому маємо сьогодні можливість подякувати нашим Збройним силам України, подякувати нашій 102-й бригаді, яка від самого початку війни зберігає нашу державу, нашу державність, береже, захищає нас. Тут всі мавики треті, тільки різних моделей. Цей самий простіший, він з однією батареєю, наступний три батареї має, і самий цінний, і він самий дорогий, майже коштує 290 тисяч майже. Це той ж самий Mavic 3, тільки він має інфрачервоне і нічне бачення, і можна працювати вночі і видно. Ну, ви знаєте, що дрони – це і очі наших військових, і оберігає. Для них це розхідний матеріал, і їм завжди їх не вистачає.